Цей персонаж нам всім добре знайомий. В античні часи його зображували як символ мудрості та пізнання. Ви могли цей образ бачити на підручниках або на шкільних святах. У природі ж, як не дивно, це нічний хижак з бездоганним зором та безпрограшною тактикою полювання, жертвам якого ми можемо лише співчувати. Так-так, сова та миша не можуть бути друзями. Сценаристи мультику «Мудрі казки тітоньки сови» нам брехали. Зустрічайте ж володаря титула «Наймиліші вушка пташиного світу» сову вухату або Азіо Отус. Додам ще, що сова – це символ головного управління розвідки України. Не факт, що там саме вухата, там, можливо, хтось трошки інший. Але тепер ми не можемо не любити сов ще більше, тому що ці люди роблять дуже хорошу справу. А мене звати Ольга Маслова, я амбасадорка сов у цьому світі, в мене дуже багато одягу з совами, в мене купа чашок вдома із совами, в мене взагалі все із совами, сови із совами, і коли люди не знають, що мені подарувати на день народження, вони дарують мені сову в якомусь незрозумілому вигляді. Ну, а тут я з вами не тільки через це, тому що насправді любителів сов в Україні багато, а і тому, що я є популяризаторкою науки. І ось нещодавно завела свій канал «Наук Попіл». Чому я його так назвала? Тому що популяризую науку я вже достатньо давно, настільки давно, що вже встигла від цього трохи вигоріти. Але раніше займалась цим поза Ютубом. Я написала 2 книжки. Одна з них, до речі, також містить слово «сова». Це книжка «Коли я нарешті висплюся» в співавторстві з Нікою Бєльською. І ми там говоримо, власне, про сон, і в тому числі про хронотипи. Одним із побутових назв хронотипів, одною з побутових назв є якраз сова, хоча там багато відтінків. Друга моя книжка називається «Пригоди клітин», ну і вона, як можна здогадатись, про клітини, тому що, власне, я клітинна біологиня, кандидатка біологічних наук, і клітини – це мій основний об'єкт досліджень. Також я є ведучою подкасту «Наука як по маслу» на громадському радіо, і якщо у вас жага українського контенту і інтерв'ю з науковцями, то заходьте на громадське радіо, на сайт. Там 108 випусків моїх бесід з різними людьми про абсолютно різні речі. З фізиками, з філологами, з музикознавцями навіть. Тобто наука, вона дуже різна. А також я є співзасновницею проєкту «Нобілітет», який присвячений Нобелівським преміям і який полягає в тому, що ми зустрічаємось перед врученням Нобелівської премії і говоримо, власне, за що її цього року вручають, і робимо це в такому світському красивому форматі. Сьогодні я читатиму вам про сов, про сову вухату спеціально для канала D6, який зараз називається Біо. І я закликаю вас підписуватись, ставити лайки і все, що потрібно робити в Ютубі і цьому каналу, і також моєму каналу «Наук Попіл», можете його також знайти. І будемо говорити далі про сов. Ареал вухатої сови обіймає Євразію від Атлантичного до Тихоокеанського узбережжя. На території України гніздиться скрізь, не зимує лише в Карпатах. Улюблені місця гніздування вухатої сови – високостовбурні ліси різних порід, але найчастіше хвойні з присутністю галявин та інших відкритих місць. Охоче гніздиться в парках, садах, лісосмугах різного віку. Обов'язковою умовою для гніздування є наявність старих гнізд переважно воронових птахів, в першу чергу сорок і ворон. Використовує торішні незайняті гнізда денних хижаків – шуліки, яструба великого, осоїда і канюка. У періоди міграції зимівлі трапляється також в садах, парках міст, заростях чагарників по схилах ярів, балок, берегів, річок. Це сова середнього розміру, менша за ворону сіру. Пір'яні вушка довгі. Коли птаха сидить, вона добре відрізняється від інших своєю манерою сидіння – стовпчиком з витягнутими вертикально вверх пір'яними вушками. Сова вухата, як і більшість сов, провадить нічний спосіб життя. У гніздовий період територіальний вид сусідні гнізда розташовуються на відстані 100-200 метрів. У позагніздовий період часто утворює скупчення з 5-30 птахів, іноді до 60 і більше.
Для зимуючих скупчень сов властиві високорозвинені почуття зграї і відсутність страху до людини. Для днювань такі зграйки обирають густі зарості чагарників, купи викорчуваних дерев, грубки і самітні хвойні дерева. Сова вухата – яскраво виражений міофаг. На всьому просторі ареалу дрібні мишоподібні гризуни складають 80-99% складу її здобичі. З гризунів найбільше значення в живленні вухатої сови займають деякі види полівок і мишей. Крім савців, вухаті сови здобувають птахів, комах і вкрай рідко жаб. З птахів ловлять найчастіше горобців, шпаків і в'юркових. Однак відомі факти полювання цієї сови на фазана, сіру курібку та граків. З комах найбільш часто сова вухата ласує жуками та вовчками. Як і у інших видів сов, у вухатої неперетравлені рештки їжі, кістки, шерсть, пір'я і хітин відригуються у вигляді пелеток. Добування поживи відбувається різними способами, залежно від біотопу та рівня зашумленості. В лісі вухаті сови найчастіше користуються пристеріганням з дерев, сідаючи на гілки в 3-9 метрах над землею. У відкритій місцевості переважним способом полювання є пошуковий політ. У безвітряні тихі ночі сови полюють переважно з використанням польоту. В умовах темних похмурих ночей зі слабкими опадами, з вітровими поривами полюють з присади. Шлюбне збудження у птахів починається порівняно рано, у березні, на початку квітня. От прямо якраз зараз, на початку квітня, я це пишу. Під час токування птахи видають неквапливий двоскладовий низький крик «гу-гу», що повторюється з частотою один раз на 5 секунд. У цей же час вони здійснюють шлюбний політ, супроводжуваний ударами крил. Призовні крики часто лунають в цей час зі старих гнізд ворон і сорок. Для гніздування вухата сова займає старі торішні гнізда сорок, сірих ворон і граків. Вухаті сови абсолютно не займаються облаштуванням гнізда. Вони можуть займати як гнізда без даху, так і добре збережені сорочі споруди з настільки вузьким вічком, що ледве в нього пролазять. Птахи оселяються в гніздах, розташованих як на хвойних породах дерев, так і на листяних на висоті 2-25 метрів. Для виведення нащадків зазвичай використовують гніздо один сезон, хоча відзначено кілька випадків гніздування по 2 роки поспіль в одному і тому ж гнізді. Кладку насиджує самка, яка протягом ночі злітає з гнізда 5-9 разів на 3-5 хвилин. За добу самка робить до 40 рухів на гнізді для перевертання яєць. Пташенята вилуплюються в кінці квітня-травні. У випадках 2-4 малюка. Зростання пташенят вухатої сови закінчується зазвичай 25-денного віку, після чого продовжується інтенсивний розвиток пір'яного покриву. Повний розвиток оперення завершується до 50-55-денного віку. Після появи пташенят самка продовжує їх обігрівання, майже невідступно знаходиться у гнізда і годує їх здобиччю, принесеною самцем. За досягнення пташенятами віку 10-12 днів починає полювати і самка. В день обидва дорослих птаха тримаються поряд з гніздом. За наближення до гнізда людини самка прилітає низько над головою і, сівши на сусіднє дерево, довго висловлює своє занепокоєння клацанням дзьоба і жалібними криками. Деякі пари поводять себе активніше. Сівши неподалік від людини, нахиляють тулуб вперед і широко розкривають крила, поперемінно похитуючи ними вгору-вниз і клацають дзьобами, а іноді й нападають на людину, що опинилася біля гнізда. З гнізда пташенята починають виходити у віці 20-25 днів, а ще за тиждень починають літати. Покинувши гніздо, вони пересуваються, чіпляючись за гілки і дещо перепорхуючи на сусідні дерева і розосереджуються навколо гнізда в радіусі 10-15 метрів. З настанням темряви голодні пташенята починають подавати голос. Отримавши поживу від батьків, пташеня заковтує її цілком і потім тривалий час сидить мовчки. Непогано. Загрозливими чинниками для вухатої сови є винищення людиною мишоподібних гризунів, що складають основу її кормової бази, а також винищення сов так званими мисливцями і малограмотними людьми. Також суцільна вирубка лісів, старих садів та лісопаркових зон. Для збереження виду необхідна сувора заборона полювання, охорона лісів та старих насаджень дерев, збереження популяцій воронових та денних хижих птахів, а також відмова від пестицидів задля винищення гризунів. Сова вухата перебуває під захистом Бернської конвенції та конвенції CITES. Дякую вам за перегляд.
Нагадую, що з вами була Ольга Маслова, популяризаторка науки, авторка каналу «Наук Попіл» та усіляких інших проєктів, про які можна там почитати, а також любителька та амбасадорка всього, що стосується сов. Нагадую про те, що якщо ви досі не залайкали це відео, то зробіть це. Підпишіться на DSX Bio і на мене, а також майте класний день, незалежно від того, любите ви сов чи ні, але якщо ви їх любите, то майте ще класніший день.